Мерседес на розвивався, ще раз собі. Хоча бувало і покруче, що ж до сюди доходило. Вирізали всю полосу з коти. Як завжди в своєму репертуарі. Позатом году теж так само розвивався. Он даже забор і той, блін, затопило. Значить, нормально. Прум-прум-прум. Там ще десь на човнах їздять. Там где-то, где-то там. А там. Поїхали дальше. Це затоплений кошмар. І мочулище, і все.